Смертельна аварія у Чернівцях. Нині зранку на вулиці Виниченка автівка насмерть збила пішохода. 61-річний чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. У цей час шляхом їхав 39-річний водій «Фольксвагена», який не встиг зреагувати і наїхав на перехожого. Від отриманих травм він помер на місці події. Зараз правоохоронці встановлюють усі подробиці ДТП.